Суд над окупантом, який вбив мирного мешканця, сьогодні продовжиться у Києві. 21-річного російського військового Вадима Шишимаріна звинувачують в тому, що він вистрілив у беззбройного 62-річного чоловіка на Сумщині. Той майже відразу і загинув. Сам підсудний каже, що це був наказ старшого за званням. Ну, а що він може сказати ще? Сьогодні буде перше засідання по суті. 5 днів тому розглядали процедурні питання. Російському вбивці загрожує від 10 до 15 років ув'язнення або ж довічне утримання у буцегарні. За даними української прокуратури, він визнає провину. Деякі джерела пишуть, що росіянин співпрацює зі слідством. Командир взвода прийшов і сказав, що ми видвигаємося на територію України в составі колони для устрашення українського народу в город Суми. То есть, потому что там в Донецке и в Луганске очень много русскоязычных, и мы должны были проехаться как для устрашения. Вот, на все про все там остались будет 3 дня. И потом мы вернемся. Мы выдвинулись, увидели по дороге гражданского, который разговаривает по телефону. Мне приказали выстрелить, я выстрелил в него одну очередь. Вот, он упал.